Кільце всередині Веселинового. З нього транзитний транспорт в'їжджає в селище. Це траса Р-55, якою можна дістатись Одеси. Її станом незадоволені місцеві жителі. Також люди говорять, що траса Т-1506, один з шляхів до Миколаєва, до якої і веде Р-55, взагалі не проїзна. Ну просто существуємо вже. В лікарню ніхто отсюди виїхати не може. Що в сторону Одеси, що в сторону Миколаєва, що в сторону Вознесенська. У нас нічого не виходить. Ну, за фури я взагалі нічого не хочу говорити. Люди так само хочуть їздити, заробляти гроші. Але просто, що це все в нас накипіло і болить. Пиль по всьому селі стоїть Веселиново. Учасники акції облаштували стенди з різного роду надписами, де йдеться про стан доріг в селищі та поряд з ним. Яке листя у мене в дворі, чим ми дихаємо? Подивіться, будь ласка, який слой тут пилі. Такий смог стоїть, ми просто задихаємося. Ми в центрі, це взагалі по трасі, це ужас якийсь. Ви подивіться, чим ми дихаємо. Подивіться гарненько, який слой, це в дворі. Навколо заблокованого кільця, де на одному з пішохідних переходів безперервно рухаються мітингуючі, зібралось близько 15 фур. Акція розпочалась близько 10-ї. Водії на питання журналістів та ситуацію в цілому реагують по-різному. Добрий день. Давно стоїте? У вас будуть самі кармани, як ждемо. А чи доб'ються, що ще не доб'ються? Ми кожен день опаздуємо, бо дорог немає. Що страхіття, що робиться? І днем, і ночі. А доки це буде таке твориться, не знаю. І коли, що, чи візьмуться, чи не візьмуться. Ситуацію контролює поліція. Десь приблизна кількість осіб – це до 100 чоловік, а поліцейських – десь 10 чоловік. Ми здійснюємо охорону громадського порядку, щоб ніхто з водіїв, а також присутніх не здійснював правопорушень. Ми проводимо бесіди з населенням, вони чекають на органи влади, щоб хтось до них виступив, але на даний час ніхто з органів влади до них не вийшов. Люди звертались за допомогою до юристів, які сформулювали питання до відповідних установ та відправили запити. Про Т-1506 написали так. Двічі зверталися зі зверненнями до Укравтодору, також Міністерства інфраструктури, на що нам відповідають, що дорога Т-1506 Миколаїв-Доманівка-Берізьке підтримується у проїзному стані шляхом проведення робіт з поточного дрібного ремонту та експлуатаційного утримання в межах наявних коштів. Проблему двох доріг державного значення Р-55 та Т-1506 знають і у селищній раді, але нічого вдіяти не можуть, бо автошляхи на балансі служби автомобільних доріг, до якої з цим питанням селищна рада звертається ще з 2013 року. Тому що це дороги, які сполучаються з обласним центром, от і нашим людям, нашому регіону потрібно за необхідністю там бувати. Але отримували відповіді з приводу спочатку недостатності коштів, от, а на сьогоднішній день, як я вже говорив, у нас виготовлений проект по ремонту дороги Р-55 по Т-1506, яка йде з Миколаєва на Берізьки. Проекту ще поки немає, надіємося, що буде. І ми надіємося, що можливо в наступному році розпочнуть ремонт цієї дороги. В ході мітингу, поки на під'їзді до селища збиралися десятки завантажених вантажівок, учасники вирішили. Ми найближчим часом плануємо зібрати делегацію поїздки до Миколаївської обласної держадміністрації з приводу отримання пояснень від відповідної організації по ремонту доріг. Ми не відступимося, а будемо продовжувати боротьбу. На сьогодні ми вже склали декілька підписів, які люди погоджуються з нами їхати. Кореспонденти Суспільного зв'язалися з прес-службою Служби автомобільних доріг Миколаївської області. Речниця установи Маргарита Євтушенко сказала, що ситуацію, що склалась, не коментуватимуть. Ми відправили запит на ім'я начальника. Відповісти мають протягом 5 робочих днів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина.